Ольця, дуже вдячна за те, що ви знайшли час і можливість до нас приїхати. У нас нова влада, і ми працюємо по-новому. Ми розпочинаємо з вами. Розпочинаємо всі згодні конструктивний діалог. Ми хочемо саме від вас почути проблеми, які у вас є. Не те, що ми збираємо чиновників і хочемо послухати, про що вони нам звітуються. Тобто ми хочемо очі в очі з вами поспілкуватися. Дійсно, як сказала Катерина Сергіївна, велика зараз увага у нас приділяється дітям. У нас завдання номер один – проводити дітей з інтернатних закладів і подарувати їм можливість рости в сім'ї. Ми знаємо, що всі діти, які виховуються у вас, вони мають широкі можливості. І гуртки, і оздоровлення, і перелічити все неможливо. Навіть ви для себе, а може зараз мікрофон не спрацьовує. Мене всі були чути. Згодно. Можемо без мікрофонів.